благословений Бог завжди мені повсякчас і навіки вічні. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Пресвятая Троїця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься, ісцели немощі наші, він Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Отче наше, єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава, цей Син і Святого Духа, нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє. Перемогу побожному народові нашому нас у противників подай, і Христом Твоєм охороняй нас у силу Твою. Господи, воліго. Господи, помилу. Господи, Боже слави, Отче Всевергителю, Боже Савов, Ти деревом життя посеред раю дав образ животворчого Христа, на якому люблений Твій Син пригвожений помер, і смертю смерть перемог. І то Христа до своїй церкві дав як зброю непереможну, як утвердження віри, як міцне сподівання спасіння життя наставлено. Тим то ми, слуги Твої, що такої великої ласки, на якого нас сподобалися, будучи вдячні, славу, подяку, смирене поклоніння і мольбу Твоєї величності приносимо. Пошли нині благодать Пресвятого Твого Духа, ласкаво споглядаючи на образ Сей Христа, що знаменує гріб померло раба Твого Владиславу, і благослови, і освяти його. І дай йому бути знаком страшним і могутнім проти всіх ворогів, видимих і невидимих. Дай йому бути відігнанням і відбиттям всіх спокус і намов диявольських. Твоїм же людям нехай буде хрест і святим покровом державним, ствердженням віри, зміцненням надії, перемогою в боротьбі і успіхом у всіх доброчинностях. А всі, що перед цим хресним знаменом тобі поклоняються, тобі молитви приносять, вислухай милостиво. І всім, що благають про спасіння, будь щедрим податим, як ти Христом світ від осуду за гріхи визволив. Так слух Твій, що правдиво творюється, і знак Христа, силою Христа, Твого улюбленого Твого Сина, зроби завжди переможцями гріха, та обдаруй їх усяким земним і небесним добром, і Христом завжди до всякого добра наставляючи, приведи її до прийняття небесного Вінця. Бо Ти є джерело освячення всього доброго Батька і подати, і Тобі ми славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Освячується хрест і благодаті Пресвятого Духа, окропою дується священня ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. З духами спочили праведники, душу роботу спасе упокой і прийми до блаженного життя, як благий чоловік улюбиться у серях Твоїх, Господи. Де всі святі Твої спочивають, упокої душу раба Твого, бо Ти єдиний чоловік улюбиць, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що зійшов до пекла, розбив кайда незакованих, сам і душу раба Твого упокой, і нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Єдина чиста і непорочна я діво, що Бога без сімені породила, молися за спасіння душі Його. Помилуй нас, Богу, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за спокій душі, спочила раба Божу, повік незабутню Владиславу, і рабів Божу, Лілію, Євдокію, Олександру, і за відпущенням всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Шмо, Господь, Господи, душі,
там, де праведність спочиває. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милости Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів їх у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просимо. Подай, Господи. Господи, помолімо. Сам Господи, покоївши спочив раба, то пікнув за духи мене слави, і будучи ходячи, святуючи, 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 і з пресвятими благими животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Те мудрість, пресвятая Богородице, спаси нас. Чеснішо від керувимів, і найславніше від серафимів, і що буде синя Бога слово породила, дійсно, Богородице, Тебе величаємо. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Слава Отцю, Сину і Святому Духу, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, високо пресвященніший владико благослови. Христос, що смертим володій істинний Бог, з вами причистує свої мати, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і воносних отців наших і всіх святих, душа Рабасу, Владислава, що від нас представився, в оселях святих осев, на лоні Авраама упокої, до праведних приєднає, а нас помилує, бо він милосердний і чоловіколюбе. У блаженньому спінні вічний спокій, дай, Господи, спочину рабам, повік незабутні Владиславу, Лідії, Дочі Олександру, і створи вічною пам'ять. Вічною пам'ять. Вічною Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Слава навіки. Дорогі брати і сестри, в ці перші листопадові дні у різних країнах світу згадують померлих. У нас це називається Дмитрівською поминальною суботою, в Західній церкві Днем всіх святих. Мабуть тому, що коли природа готується до зимового сну, і ми, живі люди, замислюємося над тією таємницею дочасного сну, яку поринають дорогі для нас люди. За кілька днів мене рік від смерті Владислава. І от зараз, коли ми стоїмо біля могили, відчуваємо, як мало ще цього року, щоб пережити прощання. Насправді згадується не те, яке людина робила помилки в своєму житті, не те, як вона виглядала в ті останні дні чи роки, а той постійний життєвий струмінь, який йшов від Владислава, згадується його захоплення тим, що було для нього дороге, його фанатизм у відкритті харківської старовини, те, що він залишив для всіх нас. Нехай ця вічна пам'ять буде нашим дарунком для нього. А наша молитва буде способом підтримувати той невидимий зв'язок, який сполучає його із нами. Знайдеться чимало людей, які і сьогодні зможуть, згадуючи його, скривитися, кинути камінь у нього. І це не важко. Легко завжди образити іншу людину, щоб вивищитися на її тлі. Бо для того, щоб проникнути у глибину душі людини, треба мати
добру відкриту душу. Треба мати віру, яка допомагає нам відчути в людині, будь-якій людині, образ і творіння Боже. Владислав залишив для нас завжди свою зовнішню оболонку. Він дуже тонка, ранима душа, любив захищатися нею від довколишнього світу, протиставляти такий свій власний вироблений імідж для того, щоб захиститися від нього. Для того, щоб, може, не помітили, яким він був насправді. Але Бог зазирає в душу глибше, ніж ми всі разом із вами взяті. І вірю, що Господь зуміє оцінити все те добре, що зробив Владислав за свого життя, відчути його як дитину Божу, яка потребує ласки, і прийняти його в свої батьківські обійми. Хай вічне небесне царство буде йому дарунком за все добре, що він робив протягом свого життя, а вічна пам'ять його скарбом, залишеним для кожного із нас. Слава Ісусу Христу! Слава Богу! Хочу ще раз подякувати всім тим, хто брав участь у збиранні коштів для того, щоб ми спорудили цей пам'ятник. І це справді наслідок праці десятків і десятків друзів, знайомих Владислава, харків'ян, які переказували свої кошти на церковний рахунок, щоб ми могли сьогодні освятити цей пам'ятник. Щиро їм подяка. Хто хоче, може, скаже слово, пару слів я скажу про те, що пан Владислав в наших душах він залишається, і стільки справи, скільки він зробив для України, для українського Харкова, ті, хто його знав, оцінюють цей вклад. Попри те, дуже цікаве рисування було, дуже така, дійсно така позитивна християнська риса. Він не був ніколи алчним. От він був задоволений тим, що є. Він був людиною зовсім небагатою. От, і ніколи у нього не було думки згромадити якісь величезні багатства тут на землі. Але він чітко розумів, що ту справу, яку він робить, з те, що він відкопує такі маловідомі факти, такі важливі речі, вони залишаться потім, як знаєте, достояння історії, залишаться. І це є якби його такий скарб, який він складав на небі. Та? Тобто та корисна праця, яку він робив для України, ті ініціативи, які він давав, які потім реалізовувалися, це, звичайно, дуже велика така доброчесність його. І це залишається в пам'яті. От. Царство Небесне, пане Владиславу, звичайно, пам'ятаємо про те, що те, що кожна людина, якщо вона попадає в якусь халепу, все одно її треба витягувати. Не можна ніколи кидати, махати рукою, бо ми знаємо, що певною мірою повинні це знати, що пана Владислава, можливо, в певний момент як махнули рукою. І це, якби цього не трапилося, звичайно, він би жив би довше. Тому якби для мене також є прикладом того, що насправді таких помилок не можна робити. Треба завжди за кожну людину, яка з нашої громади, боротися. Якщо вона потребує, ми бачимо, що вона потребує допомоги, може вона цього не усвідомлює, треба завжди прийти на допомогу, відкинути все і допомогти. От. Ну, Царство Небесне, пане Владиславу, в наших серцях завжди він буде. І свідчення тому, цей пам'ятник, який освячений тут, який поставлений дійсно з великою любов'ю всієї громади. Ще пан Едуард Зуб. Згадував його не раз за цей рік, що минув. І Захар Полісся у мене, в принципі, завжди під рукою, тому що Влад написав і накопав багато чого цікавого з історії Харкова, яке точно не пропаде. Бо вже якщо я користуюсь, то я його в люди пущу. А те, що Роман сказав, що не бував, що не бачите, так. В цьому, напевно, є міра. Я згадую, він взагалі був майстром таких влучних висловлювань і характеристик. Коли відкривали українське слово, Романе, може пам'ятаєш, газета буде безгонорарна, і це наснажує. Люди, ви знаєте, він так думав, але насправді це виснажує. Ну і виснажив, він так працював сьогодні. Але те, що воно не пропало, це точно вже. Ну, слава Богу, Захар Поліс цитатами розкидає хлопця в Київ шлюз. Каже, ну просто довго розповідати про окремі моменти, він дещо серйозно нарив.
Царство Небесне. Український простір мається на газета. Так, да, простір, сказав Крись, простір, мене так робить. Я просив якраз зосередитися ще на спогадах на завтра і... Ні, так. Будь ласка, зараз можна сказати, але завтра, нагадую, що об 11 годині в церкві ми запрошуємо всіх на зустріч з пам'ятником Владислава. В Свято-Дмитрівському храмі об 11 годині. Так. Не віриться, вже минув цілий рік, нема Владислава з нами. Мені на спомене наші мандри до Києва йшла війна. Романтики, повернувся з полону. І ми їздили в Міністерство інформаційної політики. Трьох їздили взимку, добивалися, доказували, що треба берегти інформаційний простір наш український. Як чинувши від нас тікали, пам'ятаєш, Романе? Ми їм доказували, Біденко тут вже бідний. Заступник міністра не знав, куди від нас, як від нас відкараскатися. Але ті дії, які ми тоді завдяки пану Проненку на слазі, наполеглися, вони стоять понині на сюди. Так що не тільки як він історик, як він громадянин. І завжди, як порядна, чесна людина, з цієї несправедливості, з цієї зухвалості, якоїсь байдужості, він не мог цього переживати, терпіти, переживав у собі. Спи спокійно, друже. Пан Микола Калита. Я його знав як чесну, порядну людину. Згадую Бучач, як ми з ним мандрували. Східний фронт. Знімали фільми, як вони з Ромкою сперечалися. Знаю. Ми мали його ще трішки берегти. Але сталося те, що сталося. Ой, не можу більше нічого сказати. Царство Небесне. Пане Владиславе, може вас. Ой, Владислав. В'ячеслав Романовський. Згадав Владислава. Владислава знав. Багато ще знав його дружину. І це ми якось дружили. Він знайомив мене зі своєю мамою. От їздили разом по кладовищах до Івана Мироненка. Пам'ятаєте, ми чекали. От взагалі людина творча. Я пригадую оцю публікацію, можливо, товариство знає. «Розваги на кістках». Це було щось, це як вибух був. Ви знаєте, людина написала про це вечірньому Харкові, ціла сторінка. От коли на першому міському кладовищі, зараз там тепер знаходиться парк молодіжний. І він написав про це, як на кістках, там, як все це робить. І там кафе спорудили. От. Чутливість у Славіка була надзвичайна, надзвичайна до цих питань, і він все пропускав крізь серце, все пропускав крізь серце. Я прочитаю вірш, бо пішло багато з наших товаришів, тут недалечко, тут поруч, зліва лежить Валерій Замєсов, теж наш побратим. Такий вірш. Згадаємо, друзі, тих, кого нема, кого забрала вічності зима, хто з нами сперечався і чар купив, писав натхненно, трепетно любив,
і прагнув, прагнув залишити слід. Комусь піддався камінь, іншим лід, а нині з нами їх нема, нема. Сумує тиша, цвинтарна, німа, лише серце чує теплі голоси. У пам'яті, що хочеш, попроси, і відгукнеться, бо жива, жива, як наші будні, як оці слова до тих, хто йшов попереду тоді. І ми тепер уже не молоді, і хтось за нами, як за ними йде, щоб сіять вічне, щедре, молоде, та час літа нещадно відніма. Згадаймо, друзі, тих, кого нема. Слава, ми будемо згадувати тепло завжди, бо він залишив слід, він залишив слід. Він і попрацював трохи в нашому журналі «Харків літ», теж проявив себе. Та він скрізь, якщо не брався, він себе проявляв. І ці фільми, які ви робите, які зробили, які продовжуєте робити, це теж те, що він залишив нам і залишив наступним поколінням. Спи спокійно, наш друже. Отже, ще раз запрошую всіх завтра до Дмитрівського храму на 11 годину. І відбудеться зустріч, спомін про Владислава. Пригадаємо його, переглядаючи один з останніх фільмів, який про мене. Забуті українські могили. Забуті українські могили. І ще раз пригадаємо собі епізоди з його життя. Таких епізодів чимало тут. Коли згадувалося про його подорожі, я пригадав, що тепер кожного разу, коли проїжджаю повз, в Полтавську область, проїжджаю через Чутове, згадую, як він ні разу не минав Чутове, щоб не згадав про річку, в якій топили слона. Царство Небесне, і подякуємо за ті всі добрі хвилини, які він нам залишив. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Тут. Поруч з Владиславом, практично тут поховані його бабуся і дідусь, Дмитренки, Дмитренка Євдокія Михайлівна, Дмитренко Олександр Ілліч. І поруч похована його мама, Раненка Лідія, Раненка Лілія Олександрівна. Могили знаходяться поруч біля входу на восьмий цвинтар. Цей цвинтар розташований на Лисій горі. Сюди легко доїхати другою маршруткою. Другий автобус від станції метро Холодна Гора по вулиці Холодногірській. Колись це була вулиця Єлізарова. Орієнтир: біля центрального входу є червона каплиця. І буквально кілька рядів від цієї каплиці, якщо пройти по центральній дорозі, можна побачити місце, де похований пан Владислав. Пам'ятаємо про знакових українців Харкова, не забуваємо про них. І не забуваємо також відвідувати могили померлих наших побратимів. Слава Ісусу Христу, вічна пам'ять пану Владиславу та всім, кого немає, кого ми пам'ятаємо. Царство Небесне їм.